Сьогодні у нас прозвучить доповідь-презентація Тіни Пересунько. Carol of the Bells – неймовірна історія української колядки, що стала американською. За фахом Тіна Пересунько є магістром міжнародного маркетингу та реклами в галузі культури та мистецтв. У 2018 році закінчила аспірантуру Інституту української археографії та джерелознавства імені Михайла Грушевського Національної академії наук України, де тепер працює науковою співробітницею відділу новітньої історії України. Упродовж останніх 5 років наша доповідачка досліджує історію світових гастролей хору Олександра Кошиця як інструменту політики культурної дипломатії Української Народної Республіки. У 2018 році Тіна упорядкувала і видала збірник архівних документів під назвою «Світовий тріумф Щедрика. 100 років культурної дипломатії України» та одноіменну мандрівну виставку, які експонувалися у стінах Верховної Ради, Кабінету міністрів, Міністерства закордонних справ та інших закладах України. У 2019 році видала книгу «Культурна дипломатія Симона Петлюри. Щедрик проти руського міра. Місія капели Олександра Кошиця». Ця книга здобула національну відзнаку «Книжка року 2019». Упродовж 2021 року Тіна перебуває з дослідницьким візитом у Нью-Йорку. Як стипендіантка програми імені Фулбрайта, вона досліджує історію американських гастролей хору Олександра Кошиця, прем'єри у США Щедрика Миколи Леонтовича та його музичного перевтілення на англомовну колядку «Carol of the Bells». Напевно, у вас виникнуть питання. Прошу їх запитати у Q&A, questions and answers, українською або англійською, як вам зручніше писати. В кінці ми озвучимо їх і дамо можливість нашій доповідачці відповісти на ваші запитання. Отож, передаю слово Тіні Пересунько. Так. Добрий вечір. Дуже дякую, пані Наталю, за представлення. Дякую Українському історико-освітньому центру за можливість розповісти нашій сьогодні шанованій аудиторії історію, якою я насправді вже кілька років захоплююсь, досліджуючи історію нашого Щедрика, який відомий в Америці під брендом англомовної колядки «Carol of the Bells». Я підготувала для вас свою доповідь у режимі PowerPoint-презентації, і тому зараз я зроблю кілька технічних кроків, щоб її налаштувати, і буду вам розповідати цю історію. За допомогою презентації. Отже, почну з того, що я впевнена, що сьогодні зібралася та аудиторія, яка безумовно знає, що «Carol of the Bells» – це пісня, яка має українське походження, що її автентична назва «Щедрик», що автором музики є український композитор Микола Леонтович, але мені здається, що все ж таки більшості невідома сама історія цієї пісні, як Щедрик з'явився на світ, і особливо як Щедрик потрапив до Америки і перетворився, власне, на англомовну колядку «Carol of the Bells». Я впродовж своєї презентації буду демонструвати вам унікальні, цікаві архівні матеріали з різних українських та американських архівних установ, і я би хотіла їх також перед доповіддю згадати і подякувати за співпрацю. Це Центральний державний архів органів вищої влади та управління України, де, власне, зберігається архів хору Олександра Кошиця. Це Український історико-освітній центр у Баунбруку, це Українська вільна академія наук у Нью-Йорку, Український музей та бібліотека у Стемфорді, Український музей у Нью-Йорку, Український осередок освіти та культури у Вінніпегу та інші установи.
Ну і перш ніж ми почуємо, дізнаємося цю історію, я пропоную заглибитися в атмосферу самої пісні і послухати зараз кілька найвідоміших аранжувань колядки Carol of the Bells. Селі вочка, прилетіла ластівочка, стала собі себе так, господаря викликати. Вийди, вийди, господар, подивися на отан, там овечки покат, яняшка накидати. Власне, от одна із останніх версій американських, моя одна із найулюбленіших. Отже, переходжу до доповіді. Справді, як так сталося, що українська ластівка, український щедрик перетнув цілий Атлантичний океан і потрапив на американські землі? Давайте почнемо з витоків цієї історії. От щоразу, коли ми чуємо мелодію Carol of the Bells, особливо зараз, на різдвяні свята, повсюди, я би хотіла, щоб ми пам'ятали, що своїм корінням ця мелодія сягає ще глибоких дохристиянських часів. Саме тоді, як твердять музикознавці, на території прадавньої України почали співати щедрика, просту тоді одноголосну мелодію на чотири ноти, яку виконували по хатах діти. У пісні ми знаємо, що йдеться про ластівку, яка прилітає навесні до хати господаря, благословляє його на добрий урожай, на достаток в новому році. Первинно це не була різдвяна колядка, це була обрядова новорічна пісня, яку, утім, співали у березні, навесні, тому що саме навесні в ті часи дохристиянські відзначали Новий рік. Тривалий час ця пісня побутувала в українському фольклорі, аж поки її не почув наш талановитий український диригент і композитор Микола Леонтович. З цієї простої одноголосної мелодії він створив от той хоровий шедевр, який сьогодні співає весь світ. Над обробкою він працював не один рік, працював роками. І дослідники припускають, що робота його почалася з 1905 року, коли з'являються вже перші рукописи, і закінчив він свою роботу в 1916 році. На екрані ви бачите, от, власне, написаний рукою Леонтовича «Щедрик». Уперше «Щедрик» було виконано в Україні, у Києві, 29 грудня 16-го року хором Олександра Кошиця. Це відбулося тоді під час різдвяного концерту колядок, тож уже тоді «Щедрик» було представлено і позиціоновано як колядку. На прем'єрі і преса і Кошиць згадував, що пісня отримала надзвичайний успіх серед публіки. І Олександр Кошиць взяв до постійного репертуару своїх хорів Щедрика Леонтовича і виконував її згодом уже не тільки в Україні, але й за кордоном. І, до речі, саме завдяки цьому, через те, що Кошиць став промоутером Щедрика в Україні і в світі, його назвуть хрещеним батьком Щедрика. Але от ключове питання, як, зрештою, Щедрик потрапив за кордон? Відбулося це в 1919 році в рамках першого українського проєкту в галузі культурної дипломатії. Пам'ятаємо, що в ті часи Україна змагалась за міжнародне визнання після проголошення своєї незалежності від Росії. Тоді це було надскладне завдання, тому що про Україну в світі майже нічого не знали. Ну і російська пропаганда, звичайно, так само, як і сьогодні, стверджували безперестано, що Україна – це failed state, що українців як окремого народу не існує, що все це росіяни. І от, власне, щоб довести світові, що українці справді є, тодішній глава і головнокомандувач армії Української Народної Республіки Симон Петлюра, до речі, в минулому редактор, журналіст, літературний і театральний критик, тобто він добре знався на мистецтві і на культурі, він вирішує надіслати до Європи хор під проводом уже тоді відомого і дуже шанованого для киян і українців диригента Олександра Кошиця.
Виступити цей хор мав передовсім у Парижі, тому що саме там, в січні 19-го року, починала свою роботу Паризька мирна конференція. На ній, як пам'ятаємо, переможці, лідери держав, переможниць у Першій світовій війні вирішували питання поділу повоєнної Європи, і саме там вирішувалося питання міжнародного визнання України. І от, власне, Петлюра було надіслано урядом України дипломатичні місії, офіційні дипломатичні місії, а за ініціативи Симона Петлюри було надіслано також і музичну місію. Через пісню Петлюра хотів відкрити світові Україну, її прадавню мову, її прадавню культуру, показати окремішність української нації від російської, а відтак право українців на свою незалежну державу. І хор Олександра Кошиця зі своєю місією впорався на 100%. Упродовж наступних 2 років концерти відбулися не лише в Парижі, як планувалося, але й в Празі, Відні, Женеві, Брюсселі, Амстердамі, Лондоні, Берліні, Варшаві, Барселоні, загалом у 45 містах 10 країн Західної Європи. На тодішніх українських виступах були присутні і королеви, королева Бельгії Єлизавета, і президенти, глави держав, президент Німеччини, і міністри, міністри закордонних справ Бельгії, міністри культури, інші дипломати, відомі європейські композитори, диригенти. Усі вони висловлювали на концертах захоплення і українською культурою, і ідеєю незалежної України. На концертах часто лунали вигуки «Вів Люкрен», тоді французька мова була мовою міжнародного спілкування. І от, власне, на всіх цих концертах саме Щедрик Миколи Леонтовича був хітом і музичною візитівкою українських гастролей. І от на екрані ви бачите переклади Щедрика на різні європейські мови. Французька, англійська, німецька, польська, нідерландська, Стєдрік, Щебетавий Щедрік і так далі. І сьогодні якраз це підтверджує, що мелодія Миколи Леонтовича, яка сьогодні є такою популярною у США, була відомою в Європі ще задовго до появи в Америці. Я не планую зупинятися довго на європейській сторінці Щедрика, це справді тема для окремої презентації, окремої доповіді, але я назву лише таких кілька красномовних прикладів популярності Щедрика на європейських концертах хору Кошиця. От перед вами переклад Щедрика на французьку мову, переклад відомого бельгійського письменника, поета і, увага, 4-разового номінанта на Нобелівську премію з літератури Франца Геленса. Побувавши на українській прем'єрі в Бельгії, він написав захоплюючу статтю про народну поезію України, а Щедрика подав ці статті саме як один із найяскравіших прикладів і зразків прекрасного українського фольклору. Людина, яка зналася на літературі, визнала українську народну поезію, співану поезію літературу українського народу. Поруч ви бачите, між іншим, афішу української прем'єри в Брюсселі, яка, на секундочку, відбулася в найпрестижнішому концертному залі Брюсселя тоді і сьогодні – оперному театрі «Ля Моне». І от, між іншим, ви бачите, що афіша зображена у жовто-синіх кольорах Української Народної Республіки, тобто справді хор ніс не лише мистецтво, але і політичну символіку тодішньої України. Ще один приклад популярності Щедрика насправді кумедний. От сьогодні ми знаємо, що можемо здогадатися і знаємо, що назва Щедрик була і досі залишається складною для вимови західною людиною. І от, наприклад, коли в лютому 1920 року український хор виступив з прем'єрою у Лондоні, відомий гумористичний журнал «The Punch» розмістив статтю про кризу тоді щойно створеного в країні товариства правильної космополітичної вимови. Адже його члени, писав автор, не можуть вимовити назву однієї з найпрекрасніших пісень програми Щедрика. І тут ви бачите цю цитату, в якій навіть ще більше гумору, адже зазначається, що кілька жінок ридали як чоловіки, бо не могли вимовити назву Щедрика.
Поруч ви бачите, знову ж таки, концертну програмку українських виступів у Великій Британії із зображенням Тризуба. Ще один переклад Щедрика цього разу на фламандську мову. Ви бачите на екрані, в статті автор захоплюється і піснею Леонтовича, і насправді цим проєктом музичної дипломатії глави української держави. І от цитата з цієї статті фламандською мовою в перекладі «Симон Петлюра інтернаціоналізує українське питання піснею». І от якою піснею? Щедриком. Тож, справді, під час європейських гастролей хору Олександра Кошиця Щедрик був і музичною візитівкою, і такою, як ми сьогодні говоримо, soft power, м'якою силою України і української дипломатії в Європі. Рецензії з відгуками і про Щедрика, і про Україну вийшло більше 500 в європейській пресі, і усіх їх об'єднувала одна ключова теза, що країну з таким розвинутим мистецтвом не можна не полюбити і не визнати. Але, на жаль, як ми знаємо, все те, що неможливе для культури, дуже часто стає можливим для прагматичної політики. Західні лідери так і не визнали української незалежності, попри очікування українського уряду, попри очікування Симона Петлюри, залюбленого мистецтва головнокомандувача, так його називала європейська преса. І 1921 року Україна була поділена між більшовицькою Росією, Польщею, Чехословаччиною і Румунією. І на окупованих українських територіях почалися чистки окупаційної влади. Першою постраждала, як завжди, українська інтелігенція, і, зокрема, автор Щедрика Микола Леонтович. 23 січня 1921 року його було убито у батьківській хаті на Вінниччині. Убивця Афанасій Гріщенко, чекіст, агент тоді цієї відомої служби карального органу Всеросійської чрезвичайної комісії по боротьбі з контрреволюцією, саботажем. Ім'я і статус убивці став відомий лише на початку 90-х років, уже після проголошення незалежності України. Саме тоді музикознавці знайшли в архівах цей відповідний документ, цю виписку, яку ви бачите на екрані. До того часу совєтська пропаганда звинувачувала у вбивстві Леонтовича випадкових розбійників, і ця теза увійшла у всі совєтські енциклопедії. Ну, і, власне, так, от, втративши батьківщину, хор Олександра Кошиця наступного року, 1922-го, переїздить до США. От за таких обставин мелодія майбутнього хіта «Carol of the Bells» потрапляє на американський континент. Організовує українські гастролі відомий тоді в Америці американський імпресаріо Макс Рабіно, ви бачите тут на цьому шаржі його зображення. Він був в Європі і почув концерти хору Олександра Кошиця в Європі. От, власне, в своєму інтерв'ю газеті «The Washington Times» у вересні 22-го року, напередодні приїзду хору, він говорив, цитую, «Я почув український національний хор у 5 різних країнах Європи минулої весни, і кожного разу вони здобували овації, які я рідко бачив. Я вирішив, Америка повинна знати це прекрасне мистецтво». От, власне, так хор Олександра Кошиця прибуває до Нью-Йорка 26 вересня 1922 року. Вони прибувають до Америки на великому кораблі «Каронія». Ви бачите поруч тут на листівці його зображення. І, між іншим, в центрі ви бачите листівку співака Миколи Костецького. І дякую, до речі, ця листівка якраз з архівного фонду Українського історико-освітнього центру Баунбруку. І бачите, на цій листівці написано дати поїздки, мандрівки Атлантичної і міста Гамбург, Нью-Йорк. Фактично, вже через тиждень, 5 жовтня 1922 року, українці дають прем'єрний концерт в Карнегі-холл. Той, власне, прем'єрний концерт до відзначення ювілейної річниці, якого ми готуємось, але про це я скажу вже наприкінці.
Отже, 5 жовтня 1922 рік. В цей вечір Щедрик уперше звучить на американському континенті. Вперше мелодія Леонтовича, майбутній бренд Carol of the Bells, з'являється у Нью-Йорку і в США. І за свідченнями нью-йоркської преси, пісня дістає овації і навіть викликається на біс. Ви бачите цитату оглядача нью-йоркської газети Sun, який писав свої враження, так описував, що це «some of the most amazing and beautiful singing heard in the memory of a middle-aged man. Щедрик had to be repeated». У ці ж дні хор записує кілька українських пісень в брунспіку і, зокрема, Щедрика. І зараз ми його послухаємо. Це старий запис, як чутно, він трохи скрипить, але це історичний запис. Послухаємо його. Оцечка – це моє найулюбленіше завершення Щедрика саме у виконанні хору Олександра Кошиця. Ну, от, власне, так починається американський тріумф мелодії Леонтовича. Одразу ж на наступний день, 6 жовтня, хор переїздить до Філадельфії і дає концерт в музичній академії Philadelphia Academy of Music. Я була там сьогодні, це один із найпрестижніших концертних залів. 7 жовтня, через день, виступає перед професорами і студентами Принстонського університету. Далі концерти в студентських аудиторіях Єльського університету, Гарварду, провідних концертних залів, залах Вашингтона, Чикаго, Піттсбурга, Далласа, Сент-Луїса і багатьох інших американських міст, ви бачите на екрані, афішу першого туру американських гастролей хору. І всього за перші 2,5 місяців цих гастролей український хор дає 60 концертів у 40 містах США. І всюди Щедрик звучить на цих концертах і звучить на біс. Звичайно, американська преса захоплюється українськими піснями, так само, як і європейська. Багато є рецензій, я лише зачитаю такі ключові заголовки, які передають настрій американської преси. «Ukrainians make big hit», «Ukrainians chorus sets new standards», «Ukrainian chorus brings new vocal art», «Ukrainian choir rich in beauty». І ви якраз бачите на екрані фотографію. На жаль, не дуже багато зберіглося попри інтенсивні американські гастролі хору Олександра Кошиця. Не дуже багато зберіглося фотографій їхніх гастролей, але це одна із їхніх фотографій під час цих виступів. І знову ж таки дякую за надання цієї світлини українському центру в Баунбруку. Отже, справді, не тільки американська музична критика захоплювалася українськими концертами, але також отримувалися відгуки і листи від провідних, від деканів, президентів і представників різних американських університетів. От ви бачите на екрані фрагмент цитату з листа президента Принстонського університету Джона Гріга Хіббена, який писав у своєму листі до імпресаріо Макса Рбінова, зацитую, ви бачите цей фрагмент,
Their work is an expression of the highest form of art, and our Princeton audience was enthusiastic in its approval and appreciation. І от такі відгуки від представників вузів надійшли від Єльського університету, Purdue University, Cornell University, Northwestern University, University of Missouri, Vassar College і багатьох інших. Тобто українці справді виступали не лише на концертних, перед музичними аудиторіями, але і перед освітянами. Після першого туру «Американські гастролі» хор Олександра Кошиця переїздить з гастролями до інших країн Північної Південної Америки, до Мексики, Бразилії, Аргентини, Уругваю, Куби і Канади. І тут українці виступають у ще 35 містах, серед яких Мехіко-Сіті, Буенос-Айрес, Монтевідео, Ріо-де-Жанейро, Гавана, інші міста. І Щедрик, звичайно, як завжди, тут звучить і звучить також на біс. Але цікаво, що не тільки українськими піснями український хор Олександра Кошиця захоплював іноземну публіку. У Олександра Кошиця була дуже добра традиція, яку він розпочав ще в Європі, робити аранжування пісень тих країн, де українці виступали. В Європі він робив аранжування національних гімнів приймаючих країн, тобто концерти європейські починалися з виконання гімну України і гімну, відповідно, там Франції, Бельгії, Великої Британії тощо. А в Америці Олександр Кошиць зробив кілька аранжувань різних американських композиторів, до речі, одного з найвідоміших композиторів, якого називають батьком американської музики, Стівена Фостера, його відому пісню «Сюзанна», «Оу, Сюзанна». На жаль, не знайшли поки що в записі виконання цієї пісні хором Олександра Кошиця, але маємо інше виконання, яке ми зараз послухаємо, тому що дорогою до Мексики Кошиць зробив аранжування відомої мексиканської пісні «Перхура». Хористи її вивчили прямо в потязі, як згадують очевидці, і заспівали іспанською мовою на величезному стадіоні Плаца де Торос, на тому стадіоні, де проходили кориди, бої биків. Ви бачите на екрані цю фотографію цього концерту і також відгук міністра освіти Мексики Хосе Васконселоса на українських концертах в Мексиці. Був президент Мексики, були міністри освіти, міністри фінансів, взагалі уряд Мексики взяв під опіку власну фінансову, в тому числі, українські гастролі в Мексиці. І от міністр освіти, почувши виконання перхури хором Олександра Кошиця, написав листа імпресаріо Максу Рабінову, в якому ви бачите цей фрагмент цитати, не буду зачитувати, в якому йдеться, що саме завдяки виконанню хором Олександра Кошиця мексиканських пісень вони, мексиканці, збільшили повагу до своєї національної культури, до своєї музичної культури, до своїх пісень. Тож бачимо, що справді місія українського хору виходила навіть набагато далі за межі суто українських інтересів. І от зараз давайте послухаємо перхуру у виконанні хору Олександра Кошиця, співають іспанською мовою. Почуйте ці баси, цими басами захоплювався весь світ українськими басами.
Ну, пісня довга, я сподіваюся, ще ми її будемо слухати, і я тут знову не можу не згадати, не подякувати Українському центру Баунбруку, особисто Михайлу Андрицю за оцифрування і надання цього звукозапису, який ми щойно почули, тому що ця платівка якраз збереглася в Баунбруку. І повертаємося до Щедрика. Слідом із за Європою місцевій публіці дуже важко давалась його вимова і написання. І от ви бачите афіша української прем'єри в Ріо-де-Жанейро, на якій Щедрик написано Стехедрик. Але так само, звичайно, Щедрик, як і в Європі, так і в Америці, продовжував бути і музичною візитівкою, і навіть більше символом української держави, яка бореться за свою незалежність. І от ви бачите цитату директора Бразильської академії літератури Енріко Келіо Нетто, який після прем'єри українців у Ріо-де-Жанейро написав велику статтю до журналу «Де Бразіль», яку закінчив таким закликом, дуже суголосним взагалі зі змістом Щедрика як піснею: «Співай, полонина Україна, співай, щебетушко, прийде весна, якої ти чекаєш». Ну, але, на жаль, ми знаємо з історії, що Україні своєї весни довелося чекати ще цілих 70 років з 21 по 91 рік, аж поки Україна не відновила свою державну незалежність. Хоча на той момент, на момент гастролей і в Європі, і в Америці, ані українські співаки, ані Симон Петлюра, котрий продовжував листуватися з Олександром Кошицем, слідкував за українськими гастролями за океаном, не втрачали вони всі надії на відвоювання України. І навіть перебуваючи далеко за її межами, хор не забував про українську державу і зі своїх американських концертів висилав пожертви на потреби української армії, прямо як в наші сьогоднішні дні. І от, наприклад, за перші два такі перекази у $160 Петлюра особисто звітувався в листі. Ви бачите цей лист, написаний від руки на 4 сторінки. Я цей лист знайшла в Києві, в архіві хору, про який згадувала. І от в цьому листі Симон Петлюра пише Кошицю, що він ці кошти ужиткує для вишколу старшин Генштабу армії УНР. Отже, сподівання на відвоювання від більшовицької російської окупації України на той час були, і хор Олександра Кошиця відігравав в цьому свою можливу роль. Ну, але в 1924 році гастролі хору закінчилися. Так само, як і в Європі, це були грандіозні гастролі, грандіозні показники, більше 400 концертів у 150 містах семи країн Північної і Південної Америки українці виступили. Лише в США концерти відбулися у 115 містах 36 штатів. І Щедрик, знову ж таки, згадуємо, що усюди звучав набіс. Свідченнями цього резонансу української пісенної культури є майже 2000 рецензій американської преси, які вийшли за період українських гастролей в Америці лише за 1923-24 роки. На екрані, от ви бачите величезний альбом газетних публікацій, який зберігається в архіві імпресаріо Макса Рабінова в New York Public Library. Я працювала з цим архівом, з цим альбомом і була вражена. Порахувала особисто, що в цьому альбомі, в якому зібрані статті лише за 23 і 24 рік, тобто наголошую, тут немає за 22 рік, я там нарахувала більше 1700 публікацій американської преси про українські концерти. Тобто ми сміливо, я думаю, додаємо кількасот публікацій. Отже, за весь період українських гастролей в США лише, я впевнена, що вийшло близько 2000 рецензій. І один із найпромовистіших відгуків з Каліфорнії, з Сан-Франциско, ви бачите теж на екрані фрагмент рецензії американського драматурга Клея Гріна, який сказав, що завдяки цим концертам
хор Олександра Кошиця наніс Україну на мистецьку мапу світу, як залюблену у музику націю. І, звичайно, знаємо, що роль Щедрика в цьому глобальному позиціонуванні України на культурній мапі світу була вагомою. Ну і нарешті ми переходимо до історії вже Carol of the Bells, отже, історії того, як Щедрик згодом перетворився на англомовну колядку. Отже, коли з'явилася ця версія? Після закінчення турне Олександр Кошиць і хористи залишилися жити в США, і впродовж 20-30-х років вони продовжували давати концерти, виступати на нью-йоркських сценах, де далі звучав Щедрик. І зараз ми маємо унікальну нагоду, це світова прем'єра, відео з наразі єдиним зображенням диригування Олександра Кошиця. Ви зараз його побачите, це фрагмент виступу хору Олександра Кошиця на Всесвітній виставці у Нью-Йорку, яка відбулася 1939 року. Це відео знаходиться в Українському музеї-бібліотеці в Стемфорді. І я дуже дякую пані Любі Волонець, яка поділилася з нами цим фрагментом цього відео. Тож прошу, зараз ми вперше, я впевнена, що більшість з нас всі побачимо вживу Кошиця і його диригування. Прошу. Звучить «Розпрягайте хробці коней» – це накладання звуку на німе кіно. Маестро Кошиць. Олександр Кошиць, conducting the masked choir. Ну, ми бачимо цю харизму. Я все мрію знайти відео з концертів хору Олександра Кошиця ще в Європі. Сподіваюся, такі відео з часом будуть знайдені. І от, власне, на одному з таких нью-йоркських концертів хору Олександра Кошиця в 30-х роках Пітер Вільховський, американський диригент українського походження, і почув Щедрика. Про це він сам написав через 40 років українському музикознавцю Роману Савицькому. І я, ви бачите фрагмент його листа, я його зацитую, де він пояснює, що як і чому він написав англомовну версію Щедрика. Ось він писав: «I heard it sung by Ukrainian choir and somehow obtained a manuscript copy. At about that time, I needed a short number to fill out a program I was asked to do for the Walter Damrosch Music Appreciation Hour with my high school choir. Since the youngsters would not sing in Ukrainian, I had to compose a text in English. I discarded the Ukrainian text about Shadrach and instead concentrated on the meritinkle of the bells, which I heard in the music». Тож бачимо, причина появи англомовної версії Щедрика була дуже проста, навіть примітивна. Діти шкільного хору Пітера Вільховського не змогли співати українською. І такою є історія, саме за таких обставин народилася англомовна версія Щедрика. Українська ластівка змінилась на американські дзвоники. Як згадував Вільховський в тому ж листі, одразу після радіопрем'єри на радіо NBC відбулася ця прем'єра на одному з найпопулярніших тоді радіопередач, про яку згадав Вільховський в своєму листі. Після радіопрем'єри «Carol of the Bells» Вільховський отримав чисельні запити від американських вчителів музики надіслати їм ноти цієї пісні, настільки вона їм сподобалася. І от в 1936 році він видає у музичному видавництві «Карл Фішер» ноти «Carol of the Bells». На титульній сторінці, ви бачите, чітко зазначалось «Carol of the Bells», «Ukrainian»,
Carol, Words by Peter Wichowski, Music by Микола Леонтович. Тобто авторське право музики Миколи Леонтовича було збережено від самого початку. І Carol of the Bells стає бестселером, про це теж сам в листі сказав Вільховський. Цю пісню беруть до репертуару різні американські хори. Ви бачите на екрані фрагменти публікацій американської преси різних років. Їх дуже багато, це лише вибірка. Про концерти з виконанням Carol of the Bells у всіх випадках згадувався композитор Микола Леонтович. От навіть у перших двох випадках 40-43 року згадувався тільки Леонтович. В інших випадках подвійне авторство Леонтович-Вільховський. Так само одразу ж з кінця 30-х, початку 40-х років з'являються перші грамзаписи із виконанням Carol of the Bells відомими гуртами і хорами американськими. І от одну із таких перших платівок, яку ми зараз почуємо, випустив один із найпопулярніших на той час гуртів Fred Waring and His Pennsylvanians. На платівці ми бачимо так само авторство Миколи Леонтовича згадується. Послухаємо цю платівку. Ну, теж символічно. Щедрик закінчується ластівкою Carol of the Bells дзвониками. Ну і впродовж наступних років з'являються десятки нових записів, грамзаписів Carol of the Bells у виконанні різних хорів, джаз-бендів, вокалістів. На екрані ви зараз бачите унікальну колекцію, автентичну колекцію з майже півсотні платівок, яку придбав на американських аукціонах мій колега, дослідник Анатолій Паладійчук. А мелодія Миколи Леонтовича стає також популярним, як ми знаємо, саундтреком до різних американських фільмів, ТВ-шоу, серіалів. Перші фільми з'являються вже у 1930-х роках, а станом на сьогодні їх більше сотні. Тож, світовий бестселер «Home Alone», який став, напевно, найбільш популярнішим американським фільмом з використанням цієї мелодії, не такий вже «Alone». Ось фрагмент цього фільму. Ну, так само Щедрик використовується в рекламі популярних американських брендів. Ring out the year. Sparkling with Andre. Love and good cheer. Take Andre home for the holidays. Andre for the holidays. What's a celebration without Andre champagne to lend sparkle and elegance? And Andre cold duck to keep things bubbling along. Greet the season and your friends with the best. Andre. For the holidays and all year long. Це була реклама, одна із перших в 70-х роках вийшла реклама тоді популярного шампанського Андре. Бачите на екрані найвідоміші, найпопулярніші бренди, в яких використовується мелодія. Мелодія Миколи Леонтовича, мелодія Щедрика, мелодія Carol of the Bells. Ну і що вже, звичайно, говорити про різні музичні аранжування Carol of the Bells. Це сотні і тисячі різних версій, і не тільки в США, як ми знаємо, по всьому світові, і в Європі, від хорових аранжувань до джазу, року, металу, чи навіть версія баскетболістів NBA, яку зараз послухаємо. Christmas Day uniforms now available at nbastore.com and other retailers. Ну, власне, сьогодні Carol of the Bells є однією з найпопулярніших мелодій Різдва в Америці. Ми її чуємо повсюди. Зараз почнуться інтенсивно, ще більш інтенсивніше різдвяні свята, різдвяний період триває, будемо його постійно чути. Утім, маємо тепер пам'ятати, що все починалося з ластівки. Знаємо, що взагалі все починалося ще з періоду дохристиянських часів, знаємо ключові дати.
І, власне, про цю ластівку і взагалі про українське коріння Carol of the Bells розповіла американцям Оксана Рос, американка українського походження, донька однієї зі співачок хору Олександра Кошиця. Її мама, вочевидь, неодноразово розповідала їй про гастролі, про їхні українські гастролі в Європі, в Америці, і про те, як вони співали Щедрика на своїх американських концертах. Можемо уявити, що відбувалося насправді, я думаю, в душі і Кошиця, і українських співаків, коли вони вже в ці роки 30-ті, 40-ті, 50-ті чули Carol of the Bells і впізнавали в ньому свою українську пісню, яку вони привезли до Нью-Йорка, до Америки. І зараз можемо побачити цей унікальний відеофрагмент коротесенького інтерв'ю доньки хористки хору Олександра Кошиці Оксани Рос. I'm a cultural person. I love the music of Tchaikovsky. Christmas wouldn't be Christmas without the Nutcracker, right? And so many great songs came from Ukraine. And so my mother would say, now listen to this, because they call it Carol of the Bells. It has nothing to do with the bells. It's about a little bird who comes to bring good luck. If you put some crumbs on the sill, she will come to wish you luck. And she would sing the song. Щедрик, Ведрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, and so on and on and on. Ну, власне, почали з Щедриком і закінчуємо з Щедриком. Я закінчу свою доповідь приємним анонсом наступного 2022 року. Ми відзначатимемо сторіччя першого виконання Щедрика у США, сторіччя американської прем'єри Щедрика. З цієї нагоди готується ювілейний концерт у Карнегі-Холл, також інші супровідні заходи, виставки, флешмоби тощо. І ви бачите праворуч лого цих святкувань, на якому поєднано логічно два символи. Ластівка – український символ, як символ українського Щедрика, і дзвоники, як символ американського Carol of the Bells. Здавалося б, це таке, ну, надумане, штучне поєднання під наш ювілейний захід. Утім, яким було моє здивування, коли мій вже згадуваний мною колега-колекціонер Анатолій Паладійчук, який також зараз досліджує цю тему, заглиблюється в неї і вже має таку унікальну колекцію платівок і цих листівок, коли він знайшов на американських аукціонах оцю різдвяну листівку, яку ви бачите ліворуч, я звертаю вашу увагу, що це листівка періоду якраз 1920-х років. І на ній так само зображено ластівку, яка тримає у дзьобику дзвоники. Тож, насправді, для американської різдвяної культури поєднання цих символів є природнім. Тож, ми відроджуємо лише цю символіку. А виходить навіть так, що Пітер Вільховський, напевно, зовсім не випадково почув у мелодії Щедрика дзвоники. Ну, тому я думаю, що нехай це буде для нас добрим знаком спорідненості і порозуміння між українською музичною традицією і американською музичною традицією, і таким добрим знаком порозуміння і партнерства між Україною і США, між нашими державами, особливо того партнерства, якого ми дуже потребуємо в наш час. Ось. Так, якщо коротко, такою була історія появи Щедрика на світ, історія появи Щедрика в США, історія його перевтілення музичного, чарівного перевтілення на англомовну колядку Carol of the Bells. Дуже вам дякую за увагу і буду рада відповісти на ваші запитання, якщо вони будуть. Пані Тіно, дуже дякуємо за таку цікаву презентацію. Мені особисто було цікаво і почути, і побачити маестра Кошиця, і почути ці записи. Але з архівних ваших досліджень теж побачити ті всі, отой альбом Рабіновича, який ви знайшли у New York Public Library, то є теж фантастична річ. Дякуємо за вашу роботу, за вашу дослідницьку працю. Я просто переглядаю чат.
друг Марко Фаріон пише, що славний басо профундо Хліб Чандровський був членом хору. Пані Оля Герасименко з Каліфорнії пише, як важливо зберігати архіви. Це повторюємо і повторюємо і повторюємо, як важливо зберігати архіви. Абсолютно, тому що на архівах якраз будується наше сьогодення, наші основні ключові нагоди для таких ювілейних дат. Я перепрошую, що я вас перебила, але дуже хочу відреагувати і привітати якраз Марка Фаріона і наголосити всій шановній нашій аудиторії, що саме Марко Фаріон є тією людиною, яка вперше виклала запис Щедрика до інтернету, і зараз цей запис є надзвичайно популярний в Україні, його використовують усі, на нього посилаються і дослідники, і наші державні структури, тому я дуже дякую Маркові за те, що він свого часу зробив це відкриття, і я знаю, що він також розповідав, що він в Детройті навчив американський хор співати Щедрика українською мовою. Ну, бачите, Пітеру Вільховському свого часу це не вдалося, а Маркові Фаріону це вдалося. Тому я йому теж передаю вітання і дякую за його коментар. І дякую за коментар наступної дописувачки. Справді погоджуюся, що це дуже важливо зберігати нашу архівну спадщину, тому що її досліджуючи, ми відтворюємо власну історію. Бачите, от я так трошки відрефлексую, дуже дивно, але архів цього хору, він, звичайно, під час совєтської окупації взагалі перебував за межами України в Чехословаччині, потім він був перевезений до Києва, до совєтських архівів і до проголошення незалежності був закритим, ніхто його не бачив, і лише на початку 90-х його відкрили, і от більшість матеріалу, на основі якого я збудувала своє дослідження, особливо щодо європейської сторінки гастролей хору і презентації Щедрика, вона була невідома. І от тільки зараз ми відкриваємо цю історію, надзвичайно важливу для України. Я би представила, пані Наталі, справді, що я першочергово не є музикознавиця чи історикиня, я є маркетолог, і тому мені було дуже важливо максимально спопуляризувати цю історію, цю архівну спадщину України для населення України, для масового читача і глядача, і тому в моїх публікаціях і книгах і проєктах є така прив'язка до Щедрика, як до бренду цієї історії. Тому що, на жаль, ну, починаючи це дослідження ще років 5 тому, я була свідком того, що ніхто не знав ані прізвище Олександра Кошиця, а ну що вже говорити про ставлення до Симона Петлюри. Mm-hmm. Тому мені було дуже важливо якось через Щедрика, який, слава Богу, знають всі, і між іншим, знаєте, не випадково в Україні знають Щедрика, тому що він популярний в Америці. У нас для українців теж отримує авторитет те, що визнано за кордоном. Тому ми американцям насправді маємо подякувати за те, що вони, зберігши авторство Миколи Леонтовича, примножили і спопуляризували, інтернаціоналізували фактично цю українську пісню і зробили її авторитетною, вагомою навіть для самих українців. І от через Щедрика ми сьогодні дізнаємося і про культурну політику Симона Петлюри, і про грандіозну диригентську діяльність Олександра Кошиця, і, звичайно, про долю і трагічну, і досі маловідому, недосліджену Миколи Леонтовича. І про, звичайно, цей глобальний резонанс Щедрика не тільки в Америці, в Європі. Власне, оця історія, було багато пробілів в історії Щедрика. Всі в Україні я транслюю знання, які серед українського населення у нас постійні були пробіли. От Щедрик Леонтовичем був написаний, а потім він з'явився в Америці, і потім от фільм
Home Alone. А що було між цим, що Щедрик був частиною взагалі державної такої політики боротьби за українську незалежність, що була доба Української Народної Республіки, що ми боролися за міжнародне визнання, що ми мали теж війну з Росією за незалежність. Тобто було от важливо мені донести цю історичну спадщину через Щедрика і, звичайно, базуючись на українських архівах. Це така моя довга рефлексія на другий коментар нашої слухачки. Прошу, дякую. Пані Наталі, передаю вам слово. Дякую, добре. Дякую. У нас запитує пані Оксана Плісецька, чи можете дещо сказати про типічну програму концертів Кошиця? Які були пісні? Ну, вони відрізнялися, програма в Європі і в Америці, вона відрізнялася. В Європі зазвичай концерти складалися з трьох частин. Всі концерти в Європі починалися з вступу виконання, як я згадувала, національного гімну «Ще не вмерла» українського і приймаючої країни. Далі йшли духовні і релігійні твори. І от, між іншим, ще одна пісня, бо, звичайно, я сфокусувалася сьогодні на Щедрику, але хітами українських концертів і в Європі, і в Америці були взагалі всі інші твори Леонтовича. Тому що хор Кошиця виконував обробки таких композиторів, обробки народних пісень. Це все був фольклор український, який був аранжований такими композиторами, як Леонтович, Микола Леонтович, Микола Лисенко, Кирило Стеценко, Олександр Кошиць, Ступницький, Яценевич і інші. Але от ці чотири перші композитори були ключовими. І саме серед усіх пісень твори і пісні в обробці Миколи Леонтовича були хітами всіх їхніх концертів. Співаки, такий Олександр Поленський написав книгу спогадів про їхні гастролі, і він там згадував, що під час концертів аудиторія передавала на картках такі листівки, записки з проханням повторіть. На біс викликали, але навіть через листівки просили повторення творів Леонтовича. І от окрім Щедрика був ще один хіт «Кант Почаєвській Божій Матері». Він теж був улюбленцем іноземної публіки, і з нього починали переважно всі європейські концерти. Це також народні пісні, пісня «Черевицьки по опеньки ходила». Теж є в задумі зробити оцифрування цих пісень і викласти їх в загальний доступ з коментарями, можливо, з відгуками, з цитатами іноземної преси, з оцінками їхніми музичними цих українських пісень. А що стосується американських гастролей хору, то я тут, в принципі, концертна програма була дуже схожою, але я не можу тут не згадати, що, чесно кажучи, якщо не на рівні, то, може, навіть і першою за своєю популярністю була «Колискова». Власне, та «Колискова, ой, ходить сон», яку ми сьогодні впізнаємо в «Summertime» Гершвіна. Це «Колискова» теж в обробці Олександра, в аранжуванні Олександра Кошиця. І читаючи відгуки американської преси, надзвичайно велика кількість цих рецензій, де згадується «Колискова», що це дуже гарна пісня, там соло було жіноче, тому от такі були пісні. Ну і я ще раз зауважу, що окрім українських пісень, особливо в Америці, хор виконував пісні, аранжування Олександра Кошиця різних американських пісень, Стівена Фостера, згадуваного мною, мексиканських пісень. Вони виконували навіть одну креольську народну пісню. І, до речі, вже Михайло теж зробив оцифрування цієї пісні, просто сьогодні було неможливо все абсолютно подати, послухати, але також збереглося станом на сьогодні от перхура і креольська пісня «Вентеніння» у виконанні хору Олександра Кошиця. Я маю на увазі не українські пісні, які співав хор. А отже, це такі пісні, які я згадала, були в основному в репертуарі хору за кордоном. Дякую за відповідь, пані Тіно. І тепер ще одне останнє питання, бо ми вже перейшли нашу годину, і це запитання задасть Наталя Павленко. Будь ласка, Наталю.
Дякую, Наталю. Тіна, дуже цікава презентація. Мене просто цікавило, коли музика і лірики вийшли вперше, чи був будь-який копірайт в той час? Мені здається, що ні. Це перше питання. А друге, коли лірика була змінена, мені просто якось шкребе на душі, якби хтось змінив Моцарта слова до «Marriage of Figaro», всі би були страшенно обурені. А я не розумію, чому ми теж не є обурені, що переклали, навіть не переклали слова нащадок, просто його змінили. І тепер ми святкуємо те, що воно було змінене. Я вважаю, що нам краще було би якось прийти назад до оригіналу. І навіть якщо воно перекладено на англійську мову, принаймні це є оригінал. То друге є більше коментар, моя точка зору, а перше є про копірайт. Угу. Ну, власне, тобто копірайт, він був зафіксований в моменті публікації партитури «Carol of the Bells» у видавництві «Карл Фішер». І також на наступний рік, в 1937 році, у Вашингтоні вийшов такий великий каталог реєстру авторських музичних прав, і от там на екрані я показувала оцю виписку, де було якраз зафіксовано копірайт Вільховського на текст, а Леонтовича на музику «Carol of the Bells». А щодо перекладу Щедрика на англійську мову, я тут теж, знаєте, намагалася якось на одній ноті зробити цю доповідь, і не згадала, а натомість це дуже важливо, що навіть перед «Carol of the Bells», «Carol of the Bells» з'явився в 1936 році, а в 1933 році з'явилась перша англомовна версія «Щедрика». І це була пісня «The Bluebirds», яку написав її слова і текст написав американський диригент Макс Крон. І це був максимально адаптований переклад Щедрика на англійську мову. Там так само співалося про пташок, які от прилетіли з весною і принесли таку радісну звістку. А загалом ми знаємо тільки одну англомовну версію Щедрика «Carol of the Bells». Зараз ми знаємо другу, і між іншим я вас запрошую, я думаю, що наша аудиторія добре знає, але хто не знає, хочу звернути вашу увагу, що 11 грудня відбудеться концерт «Коляда», онлайн-концерт в Українському музеї, і саме там ви матимете можливість вперше почути цю пісню «Bluebirds», про яку я згадала, першу англомовну версію Щедрика у виконанні хору «Дніпро» із Києва. І цей хор, між іншим, є нащадком того хору Олександра Кошиця київського, який зробив в 1916 році прем'єру «Щедрика» у Києві. Отже, 11 грудня ви почуєте на цьому концерті першу англомовну версію «Щедрика» пісню «The Bluebirds». Але окрім пісні «The Bluebirds», загалом сьогодні я разом зі своїм колегою-дослідником, тут мушу його постійно згадувати, тому що він працює надзвичайно глибоко над цією темою так само, Анатолій Поладійчук. Він знайшов, він сколекціонував зараз уже більше 10 партитур і нот Щедрика з іншим перекладом на англійську мову, з різними назвами. І взагалі станом на сьогодні вже існує близько 20 англомовних версій Щедрика, окрім «Carol of the Bells». Тому цих перекладів досить багато, вони виконуються, і теж на своєму рівні досить популярні. І я сподіваюся, що, власне, на наступний рік, коли ми матимемо ювілейні заходи, я сподіваюся, що вдасться розповісти більше про цю історію, власне, на виставці, оприлюднити, показати оригінали цих партитур, щоб ми ще глибше і ширше знали історію, американську і англомовну історію Щедрика. Утім, все ж таки, ви знаєте, я вважаю, що збагачення, що поява «Carol of the Bells», вона була радше збагаченням, а не збідненням української музичної культури, тому що авторство музики Миколи Леонтовича, воно зберігається. Натомість сьогодні ми маємо нагоду
чути цю пісню у виконанні настільки величезної, найрізноманітнішої кількості гуртів і американських, і світових. Все ж таки погодьмося, що зараз англійська мова є мовою міжнародного спілкування, інтернаціональною мовою, і саме завдяки тому, що Щедрик, мелодія Щедрика звучить англійською мовою, вона здобула таку величезну популярність у світі. Тому попри оці застереження, напевно, слушні, вами озвучені, я бачу дуже багато плюсів в існуванні, в створенні колядки Carol of the Bells, плюсів для нашої української музичної культури також. Дякуємо, Тіно. То вже завершуємо нашу презентацію сьогодні вечір. В чаті є ціла низка, висловлюють люди подяку за вашу чудову презентацію, за вашу роботу. І я ще раз повторюю, дуже дякую. І оскільки за новим календарем вчора був Миколая, а за старим календарем буде за пару тижнів, Тіна хоче всім підписникам зробити подарунок. Отже, до кінця тижня, коли ми повисилаємо всім вам линк до відео, ми також вам перешлемо в PDF-форматі PDF її книжки, яку вона видала в 2019 році. Це є «Культурна дипломатія Симона Петлюри. Місія капели Олександра Кошиця. Щедрик проти руського мира». Отже, Тіно, ми вам щиро дякуємо, бажаємо всім всього доброго і веселих свят. Рівно ж запрошуємо вас, усіх глядачів, підписників, приєднатися до центру 26 грудня, де ми будемо прибирати прикрашати нашу ялинку українськими іграшками, і буде співати вокальний ансамбль «Промінь», і буде презентація мистецтва нашої доброї колеги і доброго друга Наталі Павловська, яка якраз зробила для центру унікальні листівки, які зображують українські колядки, і між ними є Щедрик. То запрошуємо, хто має можливість, або наживо приєднатися до нас в культурному центрі тут в Баумбруці, в Саммерсет, Нью-Джерсі, або віртуально. Отож, чекаємо вас у гості. Тіно, ще раз вам дякуємо. І бажаємо всього доброго всім вам. До наступної зустрічі. Дякую навзаєм. Всім гарних різдвяних свят. Добраніч. Всього доброго. Добраніч.